Матрац Casper Ortholite якісно і зовсім недорого. Перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац Topper Casper Ortholite – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац TV. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями